Слава Богу! Слава Йому! Благословений день нас. Бог нас благословить таким класним днем. Тепло, сонце сяє. І ми можемо просто подякувати Богу за цей день благословений. Я сам просто хочу подякувати Богу за спасіння моє. І що така класна обіцянка в нас є. Я про це думав перед тим. Так, кожен раз ми є разом, Бог є з нами. Таке дуже велике діло, як це по-українськи. Дуже велика така справа, що Бог є з нами кожен раз. Той самий Бог, який створив цілий всесвіт, і цілий всесвіт в його руках, він є з нами сьогодні. І не тільки з нами, а й в наших серцях Дух Святий є з нами. І наш Бог є дійсно вартий прославити Його. Ми хочемо Його прославити зараз, заспіваємо Йому, подякуємо за Його спасіння, що Він зійшов з самого неба за нас. І коли Він був на хресті, Він подумав про кожний один з нас. Я знаю, Він згадав моє ім'я і кожне ваше ім'я, коли був на хресті. І це є точність. І я просто хочу, щоб ми подякували Богу. Станемо, будь ласка. Прославимо Бога, віддамо Йому подяку, всю прославу і запросимо Духа Святого, щоб Він сьогодні не тільки був з нами, але вів ціле служіння, щоб наші серця були відкриті, слухати Його Слово, і ми прийняли, що Він хоче нам дати сьогодні, ми взяли з собою додому. Помолимося. Слава Тебе, Ісус Христос. Бог Ти послав. Ми дякуємо за благодать Твоїй. Ти Бог всіх нас, Бог спав. Дорогий наш Боже, дякую за цей день, дякую за цей вечір, що ми маємо, Господь, ми є вільні прийти сьогодні прославити Твоє ім'я. Господь, я тобі дякую за це благословіння і за цю країну. Як ми можемо спокійно бути тут разом, Господь, не переживати. Ми просто просимо, Господь, щоб Ти був прославлений через нас. Дух Святий, ми запрошуємо Тебе, щоб Ти працював в наших серцях і на цьому місці дій через нас, і через ці пісні, через це слово, Господь. Щоб ми сьогодні, коли ми підемо додому, ми мали щось з собою взяти на двір, і щоб іншим людям дати. Це, Господь, те, що ми маємо робити, Господь. Ми просто хочемо Тебе прославити, щоб Ти був тут з нами, Господь, і керував все ці служіння, Господь. Будь прославлений наш Господь Ісус. Амінь.
we glorify your mighty name, by which we have received our salvation. We have received our freedom, Father. We have received everything, every blessing, God, every good thing that is in our life, Jesus. It's because of you. It's because of your mighty cross, Father. It's because of the blood that you shed, Father. We thank you, God. It's nothing because of us, nothing that we did, Lord, nothing that we could have done. But you came. You came because you loved us, God, and you poured out that love upon the cross. Thank you, Jesus. Thank you, Father, Lord. And today, Father God, we just want to glorify your name, Lord. And not just here in church, God, but we want to go out into the streets, Father God. We want to go out into our work, Father God, into our jobs, into our everyday life, God, and to show that love. The love that you showed us, the love that you poured out to us, God. Help us to pour it out into everybody around us, God. Lord, to love the world as you have loved it. To show that love as you have shown it to us, Jesus. That we may glorify your name and praise your name. До твоїх ніг припаду я знов, проси мене, помилуй. В долонях рук тримай життя моє, бо я вже твій навіки.
Ісус, я Тебе прошу, дай нам бути цим світлом, Господь. Щоб ми дійсно, Господь, куди би ми не йшли, Господь, щоб ми приносили це світло, Господь, Твою любов. Щоб ті люди, які без надії, Господь, щоб вони заходили цю надію в Тобі. Щоб вони це бачили в нас, Господь, і вони це хотіли. Ісус, я знаю, що тільки в Твоїй присутності, Господь, ми можемо набратися цього світла. Що тільки коли ми з Тобою, Господь, коли ми славимо Тебе, коли ми живемо для Тебе, Господь, то ми наповняємося цим світлом, Господь. Я прошу, допомагай, Ісус. Веди нас, Господь, благословляй нас. Виливай свій Дух Святий на нас, Господь. Тут, а сьогодні, Господь, вили свій Дух Святий, Господь, на кожну людину. Щоб ми прийняли, Господь, це світло, Господь, щоб ми пішли звідси в радості, Господь, в мирі, Ісус. Готові, Господь, просто приносити це світло всім людям, Ісус. Благослови. Слава Тебе, Господь. Амінь.
praise God. Me and my sisters would like to sing a song today. It's called Espíritu de Dios, and we went to Mexico as a group, and I do believe that just the Holy Spirit was with us because we prayed, we fasted, we really asked God to help us and to be with us and to be in front of us and to fight the battles, and it was just amazing to even see the Holy Spirit working through us and working on us and just helping us so many different things, and just you could just see the power of God there in every evangelism with the children even, and with adults praying for healing and all that kind of stuff, and it was just amazing to see. So may God be glorified through this song, and it means Spirit of God, fill us, fill our minds, fill our life and our soul. And it says just to fill us with your power, your presence, just so that we can always just be walking with you. And just so, may God just be glorified through this song. Espíritu de Dios, llena mi vida, llena mi alma, llena mi ser. Espíritu de Dios, llena mi vida, llena mi alma, llena mi ser. Lléname con tu presencia, lléname con tu poder, lléname con tu amor. Lléname con tu presencia, lléname con tu poder, lléname con tu amor. Espíritu de Dios, llena mi vida. Espíritu de Dios, llena mi alma. Espíritu de Dios, llena mi ser. Espíritu de Dios. Алелуя. Слава Богу. Praise God, church. Слава Богу. О, церква. First of all, I want to thank everyone Перш за все хотів подякувати кожному for praying for us, за ваші молитви, for sponsoring a lot of our trips that we go to за те, що Mexico. теж фінансово підтримуєте наші поїздки в Мексику, куди ми їздимо. Sometimes, all the time I get shocked Завжди я отримую дуже таке велике здивування. with the amount of little people that came to a service like after the beginning service, the morning service. Я дивився, скільки мало людей прийшло на початку першого служіння. No. I was shocked when you guys gathered the money at night service. Я коли збирали гроші на вечірньому служінні,
I was shocked by how much you guys donated. Тобто стільки дали, наскільки багато дали люди на якраз вечірньому служінні було. This church is very generous. Тому що ця церква є дуже, And we thank you for that. дуже щедра, і ми дякуємо за це. I'm going to share a couple testimonies. Я хочу поділитися декількома свідоцтвами. And also I'm going to share a sermon with that. І також я хочу це вкласти в проповідь. And the way I named this sermon is called God's Plan is Not Our Plan. І як я назвав цю проповідь, Божий план – це не наш план. And when I go into deeper into this message, Як ми будемо йти глибше в цю проповідь, you'll understand why I named it like this. ви зрозумієте, чому я так назвав цю You проповідь. see, before we even thought that when we agreed to go to another missionary trip, А навіть перед тим, як ми вже погодилися поїхати на цю другу, не ще одну місійну подорож, we were deciding if we should go to the same city or go to another city. ми вирішили їхати в то саме місто чи в якесь інше місто. Usually we go to Matamoros, but this is another city where we were supposed to go to Victoria. Як правило, ми їздимо в Матеморос, але ми на цей раз думали їхати в Вікторію, в інакше місто. And our decision was to either go to Matamoros for a couple of days and then Victoria, or just to go to Victoria. І от наше рішення було між тим, чи їхати в Матеморос на декілька днів, потім в Вікторію, чи просто їхати в Вікторію. And with the brothers we decided just to go to Victoria. І з братами ми вирішили, давайте будемо просто поїдемо в Вікторію. We felt like we did a lot in Matamoros. Тому що ми відчули, ніби ми вже багато зробили були в We Матеморос. felt that, a lot of people were already reached out to. І думали, що вже ніби багато людей отримали щось, And with that ми досягнули mindset, багато людей. І з такою думкою we left for this missionary ми trip. поїхали на цю місійну подорож. Dear friends, and our plan was good. І наш план був дуже добрий. Our plan was well thought out. Ми добре його продумали. And the Bible even encourages us to make plans. І взагалі Біблія нас підбадьорює, щоб ми планували. In Luke chapter 14, verse 28, Якщо, наприклад, ми читаємо в Луки 14:28, it says, suppose one of you wants to build a tower. написано, хто б з вас, коли башту хоче поставити, Won't you first sit down and estimate the cost to see if you have enough money to complete it? перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне для того, щоб виконати. I mean, we thought out everything, how much it's going to cost, where we're going to go. Ми про все подумали, скільки це буде коштувати, куди ми поїдемо. Like I said, our plan was good. І наш план був хороший. Dear friends, but when we got to Matamoros, Але коли ми приїхали в Матеморос, the city where we were not supposed to come to, і ми не мали приїжджати туди. but the only reason why we came there, Але єдина причина, по якій ми приїхали because we туди, didn't want to travel through the night from Matamoros to Victoria, because it's too dangerous. тому що ми не хотіли вночі їхати, якби переїжджати з Матеморос в Вікторію, бо дуже небезпечно. And as soon as we got our car, І як тільки сіли ми в нашу машину, as soon as we got out, а як тільки ми вийшли з нашої машини, we noticed that our car is being weird. It doesn't have no oil in the transmission. а ми побачили, що наша машина щось дуже дивне з нею твориться, що немає достатньо масла в коробці передач. And a lot of thoughts started coming to us. І багато думок зразу почало приходити. We started to think, what are we going to do? Ми почали думати, а що ж ми будемо робити? We started asking God questions. God, but we planned this in such a perfect way. І ми сказали, Боже, ми ж запланували, все так добре розпланували. We fasted, we prayed we did chain prayers. Ми молилися, ми постилися, за нас були такі довгі молитви, багатоланцюгові молитви. What's going on? І що твориться? And the second what I want to talk about is do not have tunnel visions. І хотів би взагалі сказати, щоб не було у нас таке тунельне бачення. You see, as soon as we started hitting these troubles, тому що як тільки ми почали ставатися ці такі неприємності, a lot of us, or even us, had this tunnel vision.
Багато з нас, хто мало це таке тунельне бачення, that we need to get to Victoria somehow. що саме от Вікторії, саме туди нам треба попасти. We are headed that way. That's where our destination is. Тому що там наш кінцевий план, туди ми маємо їхати. You see, and a lot of people in bad situations, they think like this. І багато людей, коли попадають в різні обставини, вони так думають. You know, one brother said, Один брат сказав, let's spend the night here and pray what God wants from давайте us. одну ніч ми побудемо тут і будемо молити, що Бог хоче для нас. Dear friends, that's when you open up your heart. Саме тоді, коли ми відкриваємо наші серця, You come out of this tunnel vision that we once ми were in, виходимо з цього тунельного бачення. and we try to see what God has in store І ми for us. починаємо дивитися, що Бог має для нас. Dear friends, when Jesus in Mark chapter 6, Коли Ісус в Євангелії від Марка в 6 розділі, when he came to a city, коли Він прийшов в місто, and he came there, and he tried to do many miracles. і Він прийшов в це місто, і Він тут хоче дуже багато зробити And in чудо. chapter 6, verse 3, it says, isn't this the carpenter? Isn't this Mary's son, the brother of James, Joseph, Judas, and Simon? Aren't these his sisters here with us? І от якраз постає це запитання, яке люди запитують, хіба ж він не Тесля, син Марії, брати ж його Яків, Йосип і Юда та Симон, а сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним. You see, even they couldn't grasp that maybe this is the Son of God. Бачите, навіть тут ці люди, вони не допускали, що це може бути Син Божий. They had this tunnel vision. They had this one Вони це мали vision looking at тунельне him бачення, as he's the carpenter's тому що son. це є син He Теслі. cannot be something Він не else. може бути ніким іншим, це є син Теслі. And a lot of times in our lives, І that's how часто it в нашому happens. житті саме так і трапляється. Dear friends, a lot of parents Багато батьків have this tunnel vision for My their families, dad- for their kids. тунельне бачення до своїх дітей. They plan out their lives. Вони вже спланували наперед це You're їхнє going to go to життя. college. Ти підеш в After коледж, that, you'll get married. потім ти одружишся, And after that, you'll fit in some kind of і ministry. потім ти якось будеш в якомусь служінні. We have this tunnel Ми vision, маємо це тунельне бачення, and it's so hard to get out of it. і дуже важко з нього вийти. And a lot of times, God doesn't. When the kid asks their parents, "Mom, I want to go to Bible school," І дуже часто, коли діти можуть піти і запитатися батькам, сказати, що я хочу піти в біблійну школу, "Mom, I want to go to a missionary я trip." хочу поїхати на місійну подорож. No, that's not for you. Ні, це не для тебе. We have this tunnel vision. Тому що у нас є це тунельне бачення. And we see this in the scriptures where the people looked at Jesus as he was the carpenter's son. І ми бачимо, як тут теж люди дивилися на Ісуса, на їх сину Теслі. They had the same view. Ви мали And саме when we таке started тунельне having бачення. these car problems, І от коли в нас почалися оці проблеми з we машиною, kind of start looking at this way. і ми саме таким чином дивилися на це. And then God revealed to a brother. І Бог відкрив одному брату. And he said, and he told us, let's just pray about it. Let's see what God wants Він from сказав, us. давайте просто помолимося, побачимо, що Бог Dear friends, хоче and для that's the нас. right thing to do to І, get друзі, out of це this дуже vision. правильно, так ми повинні поступати, щоб вийти з цього тунельного бачення. We got to understand that making a plan is good. Треба зрозуміти, що так, план – це дуже добре. But at the same time, God is in control of everything. Але теж треба розуміти, що Бог контролює все. God has a plan for all of У us. Бога є план на все. Every situation that we're Будь-яка in, ситуація, в якій ми є, God has a plan. Бог має план. God has a plan out. Бог все спланував. And a lot of times when we're in this kind of vision, it's so hard to understand that we have to trust in God. І дуже важко, коли ми в таких ситуаціях, довіряти Богу. Let's turn to Genesis Давайте підемо в книгу Буття, chapter 16, 16 розділ, verse 1 and 2. перший і другий вірш. Just read this. 1 and 2. А Сара Авраамова жінка не родила йому, і в неї була єгиптянка невільниця, а імення їй Агар. І сказала Сара Авраамові: ось Господь затримав мене від породу, прийди ж до моєї невільниці, може він
від неї одержу я сина, і послухався Авраам голосу Сари. You see, Abraham Бачите, Авраам and Sarah didn't have any kids і Сара, в них не було дітей for a long time. довгий час. And a lot of times, І часто in God's plan, we have to wait. в Божому плані нам деколи треба чекати. And in this situation, І you в цій see that ситуації ми бачимо, Sarah couldn't wait no more. що Сара вже не могла чекати більше. She didn't understand that God has actually a plan. Вона for не them. розуміла, що в Бога був план для них. As we know what happens later on, І ми знаємо, що сталося тут далі. angels come to Sarah and Abraham, Що ангели приходять до Сари і до Авраама, and they said that you're going to have a kid. вони кажуть, в тебе буде дитина. You see, a lot of times we have a plan like Sarah and Abraham. І часто, так само як Авраам і Сара, у нас є план. They're in this vision that we need a kid. This is Оце наше we're єдине growing бачення, old. нам потрібна дитина, бо ми вже старіємо. And we forget that God is in control of everything. І ми забуваємо, що Бог контролює все. Like we see later on, God had a solution for their problem. Ми бачимо, що у Бога було вирішення для їхньої And проблеми. praise God, when we were on this missionary trip, Слава Богу, коли ми були на цій місії, we started seeking the Lord. ми почали шукати Бога. We started being useful in where we were at. І ми почали використовувати, або якби бути там, де ми є. We knew that we didn't come here just because. Ми знали, що ми не просто так We приїхали. knew that we trusted in God, Ми довіряли Богу. and we knew if He І ми stopped знали, us що Він here, нас зупинив тут. He wants Він something хоче, to do in this щоб ми place. щось тут зробили. Andre, our brother Lozowski, Андрій Лозовський, наш брат, he said, how come is it that God has to actually break something to show us something? чому так завжди, щоб Бог повинен поламати щось, щоб показати нам щось? A lot of times it's like that in our lives. Дуже часто так буває в нашому житті. And it's bad that it's like that, but most of the time it's like that. Це погано, що воно так, але як правило, The воно most саме так. important thing is to get out of it and is to understand that God is in control І саме важливо, щоб ми вийшли з цього так бачення, щоб ми and зрозуміли, try що to Бог, see His plan. що у Бога є for свій every план, situation і that щоб ми we're in. побачили, що Бог є всякий план на всяку ситуацію, в якій ми є. And in Proverbs В приповістях chapter 3 verse 5 it says, 3:5. trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding. написано, надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. And that's what we tried to that's what we started doing. І це саме те, що ми почали робити. As we started to understand that God has a certain plan in this city. Як ми почали розуміти, що у Бога є певний план на це місто, And we actually started doing something. і ми почали робити дещо, We started seeing why God stopped us there. і ми побачили, чому Бог нас зупинив саме там. Dear friends, there was so many miracles that happened there. Багато чуд було, які сталися там. One of the healings is we were praying for a lady, І одне з цілей, коли ми молилися за жінку, and she came to the front. We were praying for her, and the translator was holding her knee. і коли вона прийшла наперед, ми молили за неї, і перекладач тримав за її коліно. We were praying, and the translator called another brother and said, "Put your hand over here." І коли ми молилися, перекладач сказав брату, щоб той брат підійшов і поставив свою руку там. And they were amazed because the bones were shifting. І вони просто почали дивуватися, тому що кістки почали She had a рухатися. problem with her bone, Вона мала проблему з кісткою. and when they put their І hands коли вони there, it поставили started shifting. свої руки на це коліно, вони почали рухатись ці And кістки. that lady said, І ця жінка сказала, "As soon as you guys came here, коли тільки ви прийшли сюди, I knew God was going to heal me." я знала, що Бог мене зцілить. Amen. Praise God. Амінь. Слава Богу.
Dear friends, another thing that happened is there was a lady in the center that was going through the program, Ще була одна жінка в центрі, яка проходила через програму. and she was possessed. І вона була одержима. And this lady wanted to be free already. She had the desire to be І free. ця жінка, вона хотіла бути вільною, в неї було бажання бути вільною. And there's so many, there wasn't experienced people to do that at that time. І в тому центрі там не було людей, які мали досвід саме в такому служінні. You know, a lot of times that's what happens. Pastors and they travel so much that they don't have, they're not there at the right time. І так буває, що немає служителів в той час, коли потрібно їх. Dear friends, but that's when God calls us, puts it on our hearts. Але це саме тому Бог прикликає нас і дає нам бажання на наше серце, To go out there. щоб ми йшли туди. And when two brothers went to pray for this girl, І коли два брати пішли молитися за цю жінку, they prayed for 2 days. ми 2 дні молилися. Not 2 whole days, but Не повних 2 дні, it was about 2 hours a day. але 2 години кожен день. Because you get very tired. They were very exhausted when they came back. І вони, коли ви молитесь за таке, дуже змучується людина, і вони досить такі були змучені, коли And your friends, приходили but назад. this lady, she got free. Але ця жінка, вона отримала She свободу. had the desire. В неї було бажання. Nobody could have came there. Ніхто би не зміг приїхати But туди. God used us Але Бог використав нас, to free this lady. щоб освободити цю людину. Isn't it amazing? Чи це не прекрасно? Dear friends, another thing that I've seen that what happens when you actually listen and put your plan aside. І я побачив, тобто, що ще стається, коли ми починаємо слухати Бога і ставимо наші плани в бік. Yes, when you get out of this tunnel vision and you follow God's Коли plan, ти виходиш з цього тунельного бачення і починаєш йти за Божим планом, you see miracles happen. ти бачиш, що чудо стаються. You see things Ти happen бачиш, that що you've речі never seen in стаються, your які life. ти ніколи не бачив в You своєму get this житті. excitement Ти бачиш, in your heart. ти бачиш, в тебе є радість ця в своєму серці. And the last thing that I want to share, І останнє, з чим я хотів поділитися, the missionaries there, що місіонери, які були там, dear friends, this church, ця церква, no, I said their church, їхня церква, I said their church, I said their church. Their church, дорога церква, наша церква. The missionaries there, Місіонери там, they got so edified. вони настільки були підбадьорені. How important it is for us, І наскільки важливо для нас, if we know any missionaries, якщо ми знаємо місіонерів, to call out to them, щоб ми дзвонили, щоб ми дзвонили до них, щоб ми to contact them, to ask them how they're doing. запиталися, як вони поживають, як життя йде. We were only there for 2 or 3 days, Тому що ми були там всього лише 2-4 дні. and we served in their church. Ми служили в їхній церкві. We served for them, Для них and they got so edified because вони of були the так healing. підбадьорені саме із-за того, що ми приїхали туди. Dear friends, and that's what happens when you're actually following God's plan. І це стається, коли ми йдемо за планом You Божим. see these things and you get edified yourself. Ми бачимо ці речі, і ми самі отримуємо це підбадьорення. And then, dear friends, when we went to Victoria, І коли ми поїхали в Вікторію вже, we did not know what to expect, ми не знали, що очікувати. but we seen that it was a lot better than Matamoros. Ми бачили, що було навіть ще краще, ніж Матеморос. There was Starbucks by the hotel. Тобто сама атмосфера, там був Starbucks біля готелю, So much cleaner. набагато чистіше все People було. walking with laptops, with suitcases, everything. Like it was Люди ходили з лептопами, з суткейсами. a lot different than the city that we once were before. Дуже інакше, ніж в тому попередньому місці. But dear friend, but we also there Але ми теж і там були, served. служили. We served for the center. Служили в We центрі, served in the church. служили в церкві, We served for the people. служили людям. And we seen how lives were touched. Ми бачили, як Бог торкався There людей. was this one incident when we didn't expect a lot of people to come to the evangelistic service. Одне було служіння, де ми не очікували, що прийде багато людей. And
I think about like maybe 30 people, 35 people Але десь 35 людей showed up. прийшло. And when we started talking to them, І ми коли почали говорити з ними, we started seeing that, you know, like I remember this one lady that was in the front. я пам'ятаю цю жінку, яка була And she was спереду, just bawling her eyes і out. вона просто ридала. And when we called them to come to the Коли front, ми попросили, щоб вони прийшли when we told допереду, them коли ми сказали, Jesus is the one що who can Ісус save, єдиний, хто може Jesus is спасти, the only one that can help, єдиний, хто може допомогти, she was the first one to run. вона була сама перша, яка прийшла допереду. And she really wanted it. Вона дійсно хотіла цього. Dear friends, we've seen a lot of miracles. Ми бачили багато We've чуд. seen a lot of people getting touched. Бачили багато, як Бог торкався багатьох людей. We've seen one possessed person being freed. Як Бог звільняв від And the whole- залежності, від демонічної залежності. And in my conclusion, I just want to say І як висновок я хочу сказати, that we make a lot of plans in our lives. ми робимо багато планів в нашому житті. We plan our church services. Плануємо наші служіння в We церкві, plan our kids' future. плануємо майбутнє наших дітей, We plan our future. плануємо своє майбутнє. Planning is good, І це добре, що ми плануємо. but let not us get into this tunnel vision Але щоб ми не були в такому цьому тунельному баченні, where we don't see what God wants from us. коли ми вже не бачимо, що Бог хоче від нас. Where we don't see where God wants us to turn. Коли ми не бачимо, що як Бог хоче нами керувати. Because if we do see it Тому що якщо ми будемо бачити and we actually obey what God wants from us, і будемо слухатись того, що Бог хоче від нас, you will see things in your life. ви побачите речі в своєму житті, Your faith will grow. ваша віра буде рости. And you will see many things that will encourage you Ви бачите багато речей, які будуть вас to підбадьорювати, keep on believing. щоб ви вірили, щоб ваша віра зміцнялася. Amen. Амінь. Ми з групою, що їхали в Мексику, хочемо разом пісню заспівати. Це були всі, що в нашій церкві зараз присутні. Їхали ми в Мексику. І цю пісню, яку будемо співати, в приспіві співаємо, що ти є тут. Ту естас, який по-іспанськи будемо співати, але слова будуть на екрані. Але що Бог є тут присутній. І часто я таке недавно, Бог мене таке недавно навчив, що ви знаєте, коли ми не відчуваємо Його присутність, коли нам тяжко, коли служіння тяжко йде, то проблема не в Бозі, а то в нас. І то треба нам шукати в нашому серці, що відбувається, смирятися перед Ним, бо я і навіть сьогодні читав, що коли Його народ, вони звуть на нього Його ім'я, коли Його шукають, то Він буде знайдений ними. І Бог не хоче ховатися від нас, а Він хоче виливати свого Духа нас благословляти. То давайте разом, хто має дерзновення, по-іспанськи будемо співати. Слова будуть на екрані. А якщо вам тяжко, то можна і молитися, і читати слова по-англійськи, щоб розуміти, що будемо співати. Aunque mis ojos no te pueden ver, te puedo sentir, sé que estás aquí. Aunque mis manos no pueden tocar tu rostro, Señor, sé que estás aquí. Oh, mi corazón puede sentir
tú estás aquí. Gloria a Dios. Испанский, слава Богу. Слава Богу, церква. Я знаю, що Бог, Він робить свої чудеса не тільки і в Мексико, і Він і використовує нас тут, в Клівленді. Я була в Мексико, я була в Мексико не з ними. Колись була в Мексику, їздила на Україну, але теж і бачу я Божу руку в своєму житті кожен день на роботі, кругом, де б я не була, знаєте, і я хочу так поділитися в нас на молодіжному зібранні, знаєте, Петя Трохимко, він ходить з таким ноутбуком і записує людей, хто хоче поділитися чимось. І мені попало, що я теж записалася на один день. І так, я хочу просто поділитися, що Бог робив в моєму житті, кожен день. Того прошлого тижня, Tuesday, було в мене день народження, і я на роботі не була, мала так як free day. Одна тьотя, вона мене не попросила, я скоріше робила як Home Health Aid, я для неї робила на неї, допомагала їй. Їй вже 88 років, і вона в January. То в січні, вона мала stroke і heart attack, і вона попала в госпіталь, і вона дуже, її забрали в assisted living. І треба було їй просто допомогти переїхати з її апартменту вона мала гарний апартмент, а тоді її таку кімнату, одна кімната, один bedroom, вся одна кімната. Все те, що в неї було скоріше, треба було помістити в ту маленьку кімнаточку. І було їй важко прощатися з всіма своїми речами, бо вона нікого не мала сама і гарні речі собі купила, але не могла все це перевезти. Знаєте. І ми просто, я поїхала туди зранку, поїхали забрати її з її нового місця, завезти її на старе місце, щоб переїхати. І ми просто в машині сіли, і вона каже, let's pray, давай помолимося. Так, я в неї робила вже 7 років тому назад, десь 5 років я період в неї робила as a home health aid, але я з ніким не є друзі з моїми клієнтами, а з нею ми залишилися друзі. Бо я до неї до хати прийшла, і там треба було пилососити, все прибирати, в неї в хаті таке, за нею дивитися, а ми просто сиділи і Біблію все розказували. Вона і баптистка, але ми про Слово Боже. Вона є дуже така encouragement для мене в моєму житті, та тьотя. І ми просто помолилися такий simple prayer. Боже, благослови нас на цей день, бо ти бачиш, що вона стара, і вона вже важко, і вона змучиться скоро, gets tired easily. І ми просто помолилися, щоб Бог нам поміг все це поскладати, і щоб все було благополучно. І де вона зараз живе, там треба було звільнити її кімнату, щоб коли ми поїдемо на її стару хату, щоб ми все перевезли. І вони мали це нам звільнити ту кімнату, щоб ми як приїхали, то щоб все було ready. І ми поїхали на ту хату, ми там спакували всі речі, що вона могла взяти. Не дуже там багато, знаєте, бо не могли багато перевезти. Ми вже їдемо назад і дзвонимо до них і питаємося, чи ви вже це все зробили. Вони кажуть, вони зовсім нічого там не робили, не звільняли тої кімнати. Але каже, а ми думали, що ви переїжджаєте просто з 3-го поверху на 2-й поверх переїжджаєте, а не з іншої хати. Каже, але вона каже, не волнуйтеся, ми поговорили з тим директором, того оунером, і він вам дав більшу кімнату. Ця кімната, що
що вони думали, що вона зверху з тої маленької переїжджає в більшу кімнату просто, знаєте. І вони дали їй, вона так зраділа, що вона могла свої речі туди умістити. Просто ми помолилися зранку, щоб Бог благословив все це. Перед тим її кейсворкерша, вона хотіла заказати їй 2 men in a truck, щоб її перевезли за $525 на 2 години, і кожну екстра година було б по $170 плюс. Я почула той прайс, я кажу, ви що, знаєте? Я кажу, я сказала, що мої брати можуть її за меншу ціну, за 400, ми це цілий день там робили, і перевезли її Саша і Богдан наш. І теж вона була великим благословенням для нас, тому що рефрижерейдер і її стов, в неї багато всього гарного, вона нам повідавала таке благословення, ми були для неї, і вона для нас, знаєте. Так просто Бог покерував, що вона дуже задоволена цим. І ми приїхали туди вже під вечір до її дому, де вона живе. А тоді люди, що там роблять на фронт-деск, пішла додому. І забулося оставити нам ключ. І тоді тетя вже теж та стара каже, бачиш, диявол знову вже працює, робота каже, не дає нам, знаєте. Бо вона пішла наперед і спиталася, дайте мені ключ, щоб я зайшла в кімнату. А вони кажуть, вже тої робочої нема, і вона не оставила нам ключа. Вона прийшла мені, то говорить, і каже, давай, каже, помолимося. І ми знову по елевейрі там стояли, помолилися до Бога, щоб Бог вийшов на поміч. І я кажу тоді до неї, окей, Лару, а тепер йди наперед на фронт-деск, питайся їх за ключом. А вона каже, я ж там вже була. Я кажу, так, але ти була туди перед тим, як ми молилися, тепер йди знову. І ми пішли туди. І там нікого не було, але вийшов мій брат і каже, так, я знаю, що її зараз немає, але я знаю, що вона дала ордер наказ дала медсестрам, щоб відкрити вашу кімнату перед тим, як вона поїхала. Каже, я не знаю, чого вони цього не зробили, але зараз я з ними поговорю. І він поговорив для медсестрів на другому поверсі, і вони відкрили нам кімнату, ми все завезли туди гарно, і брати, вона нам довірила, каже, як ви поскладаєте все в кімнаті, так буде стояти. Каже, я цього не буду, я вже не буду. Мої брати так порозкладали, каже, вона так подивилася, вже пішла, а потім прийшла, вона каже, вау, каже, я б ніколи так не порозкладала. Каже, але мені подобається. І так, і що в неї багато є місця кругом, де їздити, бо вона на колясці свої їздить, так що, слава Богу, все дуже, дуже було гарно. І просто далеко не треба ні в Мексику їхати, не треба ні на Україну їхати. І, знаєте, можна, Бог є кругом. Знаєте, я знаю, що Бог живий, Він робить свої, там, зціляє там одного, там другого, десь в Африці, іншому робить чудеса. Але Він теж, right in front of me, на мій день народження, який краще час спендувати. Я не знаю, якби я того не робила, якби я їй не допомогла, що б я цілий день робила вдома, я не знаю. Була б вдома, сиділа просто, я не знаю, що я була робила. Але я просто рада, що, не знаю, Бог поставив таке на серце моє, я просто відкликнулася, щоб то зробити. Так що, коли Бог стукає до вашого серця, не закривайте і робіть, і ви будете бачити Божу руку. Життя, воно з Богом, воно не є boring. Я знаю, що молодіж деколи думає, я покаюся і буду служити Богу, коли я буду старший, бо тому що я не хочу, знаєте, бо життя має young life, воно буде з Богом boring. А я хочу пожити трошки собі, а потім я зовсім не жалію. Я не жалію, що я є християнка, і що я служу Богу, і я Божу руку бачу кожен день в своєму житті, в маленькому. Знаєте, ви моліться, щоб Бог вам відкривав. Не дивіться, не шукайте великих чудес, що ісцілення там голови, чи від раку, чи оздоровлення, чи якесь там deliverance from alcohol і drugs. Ви просто дивіться, маленький, що Бог робить. Їдете по дорозі, ви приїхали всі сюди на це зібрання, без аварії. І Бог вас хранив, то є вже міракл. Те, що ви дихаєте, що все, то є все Боже. Треба нам замічати ці маленькі речі, які Бог
І як будеш ти вірний в малому і будеш замічати маленький, Бог тобі відкриє таке велике, що ти теж про це побачиш. Так що слава Богу за все. Нехай йому буде слава. Да, дійсно Богові слава, йому хвала за його любов, за його милість, за його доброту до нас. Це так важливо просто жити кожен день не по-плотськи, а по духу. І просто в кожну ситуацію все бачити духовними очима і завжди звертати увагу, як Бог на це дивиться. Але щоб ми це могли робити, нам треба проводити час в його присутності. Нам треба проводити цей час просто в молитві із Духом Святим, щоб ми спілкувалися з Духом Святим, щоб ми спілкувалися з Богом. І тоді Він до нас, ми вчимося просто чути Його голос. І тоді ми його чуємо завжди. Де б ми не були, що б ми не робили, що б ми не ставалися, ми чуємо Його голос. Тоді ми живемо зовсім інше життя. Тоді такі маленькі речі для нас стають великими. Це Боже благословення, що ми сюди приїхали. Це Боже благословення, що Він нам дає здоров'я, що Він нам дає силу, що Він нам дає таке добре життя тут в Америці. Це все Його благословення. Йому хай за це буде слава. І ця пісня хай буде як молитва Його. Боже благий, відчуваю, ти поруч завжди, Духом своїм, Духом Святим, наче свічка вночі, скеля у час боротьби, поруч є ти. Кожен крок по землі направляєш лиш ти Духом своїм, Духом Святим. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти. Коли є ти,
good day that the Lord has made. Прекрасний день, який Господь створив. Glad to be here this evening with the church, Я радий, що я тут сьогодні в церкві, fellowshipping with each other, в спільності з один одним, praising God. славлячи Бога. Hallelujah. Nothing better than that, right? Немає нічого кращого від цього. So today I want to talk a little bit about spiritual growth. Сьогодні я би хотів говорити про духовний ріст. Leo Tolstoy once said, everyone thinks of changing humanity, but nobody thinks of changing himself. Лев Толстой сказав такі слова, що всі хочуть, щоб змінити людство, але ніхто не хоче міняти себе. We may want the world to change. Ми хочемо, щоб світ помінявся, Maybe we want some of our friends to change. щоб наші друзі помінялися, Maybe we want our church to change. наша церква, щоб We помінялася. want a lot of things to change, right? Багато речей, щоб помінялися. Obama wanted to change America. Обама хотів поміняти Америку. And we want to change a lot of things too. Ми теж хочемо поміняти багато речей. But I think a lot of us know Але багато хто з нас знає, that change begins within us. що зміна починається з нас. Say it with me. Change begins with me. Скажіть це. Зміна починається з мене. Зміна починається від мене. Change begins within us. Зміна починається від нас. I want to turn to Ephesians chapter 4. Давайте почитаємо Єфесян 4, Starting verse 22 to 24. з 22 по 24 вірш. The second part of 22. З другої частини 22 вірша. Lay aside the old self, which is being corrupted in accordance with the lusts of deceit, and that you be renewed in the spirit of your mind, and put on the new self, which in the likeness of God has been created in righteousness and holiness of the truth. Щоб відкинути старого чоловіка, який зокріває за звабливих пожадливостях, та відновитися духом вашого розуму, і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Who here is changed by Jesus Christ? Хто помінявся через Ісуса Христа? I think all of us here are. Напевно, що всі з нас тут помінялися через Христа. Born again. Народжені згори. That's the first change in our lives. Це перша зміна, якраз, яка відбулася в нашому житті. Laying down that former self Що ми відкинули цього старого чоловіка and putting on the new self. і поставили нового чоловіка. And every day we strive to become more like Christ. І кожен день ми хочемо бути більшими, подібними до Христа. I know I wish that we could become like Christ right away in one day, but that's just not how it works. І я б хотів, щоб ми стали так швидко, ніби Христом як Христос один час, але так воно не робиться. Changing takes time. Тому що зміни приходять з часом. I mean, one of my classes that I've been taking Один клас, який я беру in Grace College, в коледжі, we were given the task of a plan of personal spiritual growth. і нам дали таке завдання, щоб ми склали план свого духовного росту. We've been reading a few resources, a few books, just studying. Деякі ресурси нам дали, ми читали книги, які ми вивчаємо. And I just want to share with you guys my personal plan for spiritual growth. І я хочу поділитися моїм особистим планом на свій духовний ріст. And I hope that it will serve as an encouragement to all of you. І я хочу, щоб це було підбадьоренням для кожного з нас. So the first thing that I've noticed after just examining my spiritual life І перше, що я побачив, коли я дивився на свій духовний свій ріст, is that my prayer just isn't completely transformed like I would want it to be. що в мене не таке молитовне життя, яким би я хотів, щоб воно було. I am being really open to you guys right now, so Я говорю вам чесно, так як є сьогодні. the change that I really just saw that I really needed in my prayer is just that personal time with God. І що я побачив особисто, що мені потрібно, це більше особистого часу з Богом. I think a lot of us may need that. Я думаю, що багато хто з нас потребує цього. It's just one of those things that it's hard to get time to do it. І важко, тому що не завжди є час, щоб це робити. And Jesus Christ is a perfect example Христос є прекрасним прикладом для of нас, spending that time alone with God. щоб проводити цей особистий час з Богом. Matthew chapter 14, verse 23. Матвія 4, 23. 14:23. 14, 23. After he had sent the crowds away, he went up on the mountain by himself to pray, and when it was evening, he was there alone. Відпустившись народ, він нагору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. Mark chapter 1, verse 35. Марка 1, 35. In the early morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went away to a secluded place, and was praying there. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов в місце самітнє, і там молився. Jesus
went late at night to pray. Ісус молився пізно вночі, He went early in the morning. зранку. I wonder how early he went, 4 a.m., 5 a.m. Не знаю, наскільки ранком, але дуже ранком, 4-5 зранку. And it's just so amazing to know that the Son of God himself went to solitude. То ми розуміємо, що Син Бога особисто йшов в самотнє місце. And how much more do we need to spend time with God personally? І наскільки нам більше потрібно проводити час особисто з Господом. Some of us may think that, oh, it's Jesus, he doesn't. He is in the Trinity. Хтось може сказати, це ж Ісус, Він є частиною Трійці. But he still found that solitude to be with Christ. Але все одно, навіть в такому положенні він знаходив час для того, щоб бути в молитві. And that's one of the things that I've been recently striving for, to spend that personal time with God. І це те, на чому я наголошую в своєму зараз особистому житті, щоб більше проводити особистого часу з Господом. And I just want to share a few things that happen when we do this. Я хочу сказати про декілька речей, що трапляються з нами, коли ми це починаємо робити. Our desires become God's desires. Наші бажання починають ставати Божими бажаннями. When you start hanging out with one specific person, you become like that. Коли ти починаєш проводити час з якоюсь людиною, ти починаєш бути подібною до цієї людини. Show me your friends, I'll show you who you are. Така приказка, покажіть, хто ваші друзі, я скажу, хто ви є. If God is your friend, then that's who you're going to be like. Якщо Бог є твоїм другом, ти будеш таким як Бог. James chapter 4 verse 3. Якщо ми читаємо Якова, 4 розділ, 3 вірш. You ask, you do not receive because you ask with wrong motives, so that you may spend it on your pleasures. Прохайте та не одержуйте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкіш свою. This passage talks about desires. І це якраз це місце Писання говорить про наші бажання. And when we pray, І коли ми молимося, a lot of us ask for things, right? багато хто з нас просить про певні речі. We ask for maybe healing, maybe forgiveness, Про зцілення, про прощення, for specific situations in our lives. самі ситуації в нашому житті. But if we don't align with God's desires, Але якщо ці бажання вони не співпадають з бажаннями Божими, we will not receive them. ми не отримаємо. And I think that I know that spending that personal time with God will change our desires to be like His. І я теж розумію, що коли ми проводимо цей особистий час з Господом, наші бажання міняються, щоб бути такими, як бажання Бога. Matthew chapter 6, Матвія 6. verses 9 and 10. Матвія 6 з 9 вірша по 10. Pray then in this way, Our Father who is in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. God's will becomes our will when we pray. Божа воля стає нашою волею, коли ми молимося. When we pray and spend that time with God, we Коли want ми His will to be. проводимо час з Богом, ми хочемо, щоб Його воля сповнялася. We understand Ми розуміємо. and know His heart. Ми розуміємо і бачимо Боже серце. And you can't know God's heart if you just spend 5 minutes with І Him. ти не можеш знати Божого серця, якщо ти проводиш 5 It хвилин. takes a lot of time, Тому що потрібно багато and it's часу. not easy. І це не є просто. I'm speaking from personal Я experience. говорю з особистого досвіду. When I was writing this plan and actually doing it, it's so much harder to do it, І but коли it's so easy to write it. коли я писав цей план, я зрозумів, наскільки важче його виконати, ніж просто написати. I think that's with a lot of things. І це так в багатьох речах. But His will becomes our will. Але його воля стає нашою волею. That's when we know that we are spending that time with І Him. ми розуміємо, це ми якраз знаємо, це підтвердження того, що ми проводимо час з ним. It's one of the fruits. Це один з тих плодів. By spending time with the Lord, we begin to want what He would want, Коли ми проводимо час з Господом, ми починаємо бажати того, чого Він хоче. to love what He would love, Любити те, що Він любить. and to pray the way He would pray. І молитися так, якби Він цього хотів. Richard Foster said, Річард Фостер сказав, to pray is to change. що молитися – це означає мінятися. The closer we come to the heartbeat of God, Тому що ця річ, вона прийде до самого Бога. the more we see our need, І чим більше ми бачимо нашу потребу, and the more we desire to be conformed to Christ. і тим більше ми будемо хотіти ставати такими, як Христос. So the more time we spend with God, Тобто, чим більше часу ми проводимо з Богом, the more we will desire to conform to Christ. тим більше ми захочемо бути такими, як Христос. The more we will change. Тим більше ми будемо мінятися. Second point I want to touch on is meditation.
І друга річ, за яку я хотів би поговорити, це роздумування. A lot of us, when we hear the word meditation, we're ready to think about Buddhists or something else. Медитація – це англійське таке слово, роздумування – це українське те слово. Ми, коли думаємо про медитацію, взагалі думаємо про буддизм, такі релігії різні. What unbelievers do when they meditate is they empty their minds. І от коли невіруючі, що вони роблять, коли медитують або роздумують, вони спустошують свій розум. They maybe have some worries in their lives going on. They just Якісь empty it out. переживання, вони просто спустошують ці речі. But a believer's meditation is to fill their minds Коли віруючі роздумують, вони наповнюють свій розум. with what? Чим? God. Богом. With God, with His Word. З Його Словом. And Christian meditation is the ability to be quiet. Тому християнська медитація або роздумування це в тишині. It's also, being quiet. Тобто ми теж в тишині проводимо цей час. In order to hear God's voice. Але ми це проводимо для того, щоб почути голос Божий. Obey His Word. Щоб бути в послуші Його Слову. And that He will fill us with that. І щоб Він нас наповнив. Psalms chapter 1 verse 1 to 3. Коли ми читаємо перший псалом з 1 по 3 вірш. How blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, nor stand in the path of the sinners, nor sit in the seat of scoffers. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He will be like a stream firmly planted by streams of water, which yields its fruit in its season, and its leaf does not wither, and in whatever he does, he prospers. Блажен муж, що за радою справедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішників, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його день та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водними потоками посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститиме йому. In his law he meditates day and night. Написано, що в законі його він проводить дні, роздумує день і ніч. Who wants to be that kind of person? Хто би хотів бути такою людиною? A person that meditates on the Людина, law of яка God, роздумує над законом Божим, meditates on his word. роздумує над його словом. And one more thing I want to say on meditation. І ще одне, що я хочу сказати стосовно цього роздумування. Kind of what I said earlier about being quiet. Про що я говорив, що треба бути в тишині. It's hard to be quiet. Тому що дуже важко бути в тишині. We always want to say something. Ми завжди хочемо щось сказати. We always just want to shout out to God, maybe thank Him. Деколи може прокричати, може подякувати йому. Or have some need that we have. But when we meditate on God and in His Word, Але коли ми роздумуємо над Богом і Його Словом, sometimes we have to be silent. деколи треба бути це в тишині. Think about the Lord. Думати про Нього. Allow His presence to fill you up. Дозволити Його присутності наповнити тебе. And some ways to meditate is to simply just read the Word of God. Деколи буває так, що медитувати або роздумувати – це просто читати Його Слово. To ponder on it and to listen to what God is saying in His Word. Роздумувати і слухати те, що Бог говорить через своє Слово. And think about Him. Думати про Нього. And the last way to meditate is just to enjoy God. І останній ніби такий варіант, через який ми можемо роздумувати над Господом, це просто насолоджуватися ним. Like it says in Scripture, be still and know that I am God. Як в Біблії написано, будь спокійним і знай, що я є твій Бог. Just being in His presence like that. Просто бути так в Його присутності. It's powerful. Це сильно. And praying and meditation, it takes time and effort. І саме така молитва і роздумування, воно потребує часу і наших зусиль. And I've found that the most effective way to actually have it happen in your life І один з так найефективніших речей, як ми це можемо, щоб нас це втілило в житті, is to schedule it. це щоб в нас був розклад. If you find a time to actually do it, Якщо ми знайдемо час, щоб це робити, then the enemy can't distract you from that. то вже ворог не зможе нас збити з цього. If you just have prayers here and there, Якщо ми маємо молитву там і сям, I'll pray 5 minutes in the morning, 5 minutes at night. молитвуємося 5 хвилин зранку, 5 вечором, That brings no fruits. немає ніякого плоду. Scheduled prayers is what actually gets it done. Але коли ми маємо розклад,
ми будемо це виконувати. It takes discipline. Тому потрібна дисципліна. Owning a gym is funny. Discipline comes up so much. Коли приходить діло до спортзалу, то там дисципліна – це все. The other day I signed up, a few months ago I signed someone up. І я декілька місяців назад я підписав одну людину. And they would come every single day Вона приходила кожен день, for 2 weeks. 2 тижні. That's it. Все. And then I got their money for 5 or 6 months. Вже 5 чи 6 місяців я беру в них гроші, But they still don't come. але вони не приходять. Maybe they feel guilty coming back, canceling, or I don't know. Я не знаю, чому вони ніби далі платять гроші. I think one of the reasons why is they get unmotivated. Можливо, чому вони не приходять, а платять гроші? Можливо, тому що вони не є мотивовані. And I think the same way with our prayers. Sometimes, although it always takes time. Так само в наших молитвах завжди потрібен час. It takes patience. Потрібно терпіння. There will be mornings where you don't really want to meditate. Є ранки, коли ти не хочеш роздумувати. Again, I'm speaking for myself. Говорю про себе. I wake up early in the morning to pray. Встаю зранку, щоб молитися. I wake up 20 minutes later. 20 хвилин після того, як я починаю молитися, я прокидаюсь знову. It's hard. Важко. But you need to find that time and find the energy. Тому треба шукати і час, і енергію. Ask the Lord for that energy. Треба просити Бога, щоб Він дав нам If це. He sees your heart and He knows that you want to spend time with Him, He'll give it to you. Тому що якщо Він бачить ваше серце, Він знає, що ви хочете проводити час з Ним, Він вам допоможе. He'll give you the energy to go to sleep at 10 Він дасть o'clock. вам енергію, щоб ви пішли спати в 10 Not годині. at 1 a.m. playing volleyball. Не в один вечора граючи в волейбол. It takes time, effort, discipline. Тому потрібен час, потрібно зусилля і потрібна дисципліна. And the last thing that I want to touch on is the Word. І останнє, про що я хочу поговорити, це про Слово. The Word of God. Слово Боже. 2 Timothy chapter 3, verse 16. 2 Тимофія 3:16. All Scripture is inspired by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, for training in righteousness, so that the man of God may be adequate, equipped for every good work. 2 Тимофія 3:16. Усе писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. All Scripture is inspired by God. Написано, що все писання Богом є натхнене. And there's so many things that it does for us in our lives. Стільки речей, що воно робить для нас в нашому житті. It's crucial for us. Це саме необхідне для нас. It's like taking protein when you work out. Це як протеїн, коли ти працюєш в джимі, в спортзалі. It's crucial. Це саме важливе. And one of the ways that I have taken to allow the Scripture to be more in my life, or for growth, is by meditation, by memorization. Дуже багато чого я бачу, що в своєму житті я використовую для того, щоб рости духовно. Це ті місця писання, які я запам'ятовую. That's one of the steps that I started to take. Це один з тих кроків, які я почав робити. To be able to have Scripture inside. Щоб Слово Боже було в мені. I have hidden your words in my heart. Я заховав Твоє Слово в своєму серці. That I may not sin against you. Щоб я не згрішив проти Тебе. Deuteronomy chapter 11, verse 18. Повторення закону 11:18. 11:18. You shall therefore impress these words of mine on your heart and on your soul, and you shall bind them as a sign on your hand, and they shall be as frontals on your forehead. І покладете ви ці слова мої на свої серця та в свої душі, і прив'яжте їх на знака на руці своїй, і вони будуть пов'язкою між вашими очима. There's a little practical thing that I do. Це така практична річ, яку я роблю. I take a sticky note. У мене є оці такі стики на такі папірці з клеєм. And I write down the verse in the beginning of the week. І я перед початком тижня я пишу місце писання. And I put it on my desk, on my computer. І в себе на комп'ютері я ставлю його. I try to put it as my phone background sometimes. Так само деколи ставлю собі на телефон, як на екран. And I try to just say the word over and over again throughout the І day. я просто цілий день повторяю це слово. As I read the word and meditate on it in the morning,
Як я читаю Слово Боже зранку, і я роздумую над ним. That's how I pick a verse usually. Саме таким чином я використовую шукаю, знаходжу ці місця Писання. And the second way that I just trying to grow in my spiritual walk. Ну і звичайно, ще як я намагаюся рости в своєму духовному рості. Is studying and interpreting Scripture. Це вивчаючи Слово Боже і інтерпретуючи його. There's a difference between studying and casually reading. Є дуже велика різниця між тим, як ми вивчаємо Слово Боже і просто читаємо Слово Боже. You could read a chapter twice. Ти можеш прочитати 2 рази той самий розділ. Maybe you're falling asleep when you read it. That's why you read it again. І ти можеш, чому ти 2 рази читаєш, може ти перший раз проспав, і другий раз ти вже більш серйозно, уважніше читаєш. Studying the Bible takes hours, not half an hour. Але саме вивчати Слово Боже, воно потребує години, не півгодини. It's our job to just ask the Holy Spirit to reveal it to us. І це наша справа, щоб ми запитали Духа Святого, щоб він нам відкрив це. And I know that you brothers can attest to that revelations don't come in half an hour. І я знаю, і брати можуть засвідчити, що відкриття не приходять за півгодини. The Word of God just is sure that there is definitely places in the Bible that we understand right away. І буває таке, що є місця Писання, які відкриваються зразу нам. But a lot of the deeper things that actually penetrate into our hearts. Але такі саме глибокі речі, які проходять в наше серце, through the bone and marrow, до поділу духа і душі, is through that interpretation and that just revelation. Це саме через такі глибокі відкриття. The Bible, we also have to remember that the Bible is not just some book that was written about religious things. І ми повинні розуміти, що Біблія це не просто така книга, яка була написана про деякі релігійні речі. It is the self-revelation of God. Воно є, це є відкриття Боже, особисте відкриття Боже. Inspired by His Spirit. Який натхнений Його Духом. And teaching His ways in the past so that we can live for Him in the present. І показує про те, як Він діяв в минулому, щоб ми могли жити в теперішньому. The Bible was left for us so that we could change. Біблія є для нас, для того, щоб ми мінялися. So that our lives would be conformed to Christ. Щоб наше життя мінялося в образ Христів. And let's remember that change comes from within us. І треба пам'ятати, що саме така зміна приходить перше в нас. We shouldn't rely just on the preachers and the pastor to change us. Нам не потрібно давати там наголос великий на що пастор чи може проповідники нас поміняють. They're not going to change you. God's going to change you. Вони не зможуть вас поміняти, тільки Бог може вас поміняти. And I find that the biggest times where I find just that conviction and just changing in my own heart is in that time with God. І я особисто знаходжу, що той час, коли в мене саме більше торкається мого серця, і я відчуваю, як Бог торкається мене, це саме особисто. Like I said earlier, His desires become my desires. Тому що в той час Його бажання стає моїм And бажанням. if my desires aren't in line with His, then I feel conviction. Тому, а коли мої бажання не співпадають з Його бажаннями, я відчуваю трохи осудження. And just the reason why these different things came up into my life where I need to grow. Є причина, чому ці речі прийшли в моє життя, що мені потрібно рости. In the gym, I just recently this past Friday started a Bible study. Я в своєму спортзалі тільки от недавно почав біблійне вивчення. And I just had this battle in my heart before even starting it. І в мене була ця боротьба в серці навіть перед тим, ніж розпочинати це. And some questions I asked was, how can I bring unbelievers to God if I'm not close to Him myself? І в мене перше запитання було, як я можу привести невіруючих до Бога, якщо я сам не є близько з Богом? If I don't even desire after God myself, Якщо в мене самого немає бажання шукати Бога, то як я можу іншим це I казати? think that's true. If we don't love God, how are we supposed to tell others to love Him? І це і правда. Якщо ми не любимо Бога, як ми можемо іншим сказати любити Бога? Or if we're telling others to be disciples and we're not true disciples ourselves? А як ми можемо робити з інших учнів, якщо ми самі не є учнями? If we're not changing ourselves, then Якщо ми самі не міняємо себе, how are we supposed to tell others that God can change them? як тоді ми можемо їм казати, Бог може тебе змінити? Revival starts within us. Тому що саме пробудження починається з нас. It doesn't start from the church. Воно не починається з церкви. It starts from the members of the church. Воно починається з членів церкви.
from every single one of us here. Кожного з нас, хто є тут. That's where that change starts. Саме тут починається ця зміна. And a little encouragement I want to say is in Matthew chapter 7. І як підбадьорення я хочу прочитати Матвія, 7 розділ, Verse 7. 7 вірш. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be open to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds. And to him who knocks it will be opened. Просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знайде, а хто стукає, відчинить йому. Whoever asks for God to reveal himself, he will. Хто попросить Бога, щоб Бог відкрив себе. Who seeks after him, Хто шукає його, you will find him. ви знайдете його. And I just want to encourage all of you. Я хочу підбадьорити всіх вас. Look at those areas in your life maybe where you need that spiritual change. Дивіться в своєму житті, де в вашому духовному житті потрібна зміна. And ask yourself, am I seeing spiritual growth? І запитайтеся, чи ви бачите духовний ріст в своєму житті? Is my life even changing? Чи взагалі міняється моє Or життя? am I a stale Christian? Чи я просто такий на одному рівні християнин? Staying the same weight Залишаюся таким, як я був, and not changing at all? і не змінююсь взагалі. Let's pray. Давайте помолимося. Oh, Heavenly Father, I'm so thankful that you are so accessible to us. Боже, вдячний, що Ти, Господь, Ти так близько до нас. That you are here when we call upon your Ти name. є тут, коли ми звемо до Тебе. Lord, you are Боже, there. Ти не де далеко. God, and I just thank you so much for that, Lord. Я дякую Тобі за це, Господь. Lord, thank you that Дякую за те, що we can seek after you, ми God. можемо шукати Тебе. We can seek after you Ми in every можемо time. шукати Тебе в будь-який час. We don't need to no longer go in a tabernacle and find Нам you. не треба йти в храм, не треба йти, Господь, щоб знайти Тебе далеко We десь. can go anywhere we want and you Де are би ми не there. були, ми є, знаємо, що Ти є And Lord, там. it's just our job to actually І come to you. це наша відповідальність, щоб звати до Тебе. Come to me, all who are weary. Прийдіть до мене всі стружені і обтяжені. It's a call that you have called us to, Lord. І Ти нас кличеш до цього. God, and you call us to yourself. І Ти кличеш до себе. And Lord, I believe that if we answer, if we come after Я you, вірю, що коли ми дамо відповідь на цей призив, Ти прийдеш. Lord, you will change our І Ти hearts. поміняєш наші серця. You will change our І motives. Ти поміняєш наші мотиви. Lord, you will bring revival in our І hearts. Ти принесеш пробудження в наші серця. Oh God, I pray that we will just seek growth. О, я прошу, Боже, щоб ми шукали цього росту в нашому That житті. first I will seek growth in my own Щоб перш за life. все ми шукали росту в своєму особистому житті. Lord, that I won't rely on the church to change me, Щоб ми Lord. не дивилися, щоб церква мінялася. That I will rely on you to Але change щоб my ми life. хотіли, щоб Ти поміняв нас. Oh God, I pray for that, Lord. Боже, ми просимо I Тебе за pray for це. every single one of our members in Прошу this Тебе за church. кожного члена церкви. God, I pray that you will just reveal to us Щоб all, Ти відкрив всім нам, God, Lord, where we are just lacking. де нас десь є чогось не хватає. Lord, we will just feel that emptiness. Щоб Ти заповнив цю пустоту. Lord, that where we are empty, you will fill us. Щоб де ми є зараз пусті, Господь, щоб Ти заповнив цю пустоту. Oh God, I pray for that, Lord. Я прошу це, Господь. And I pray, God, that you will just continue doing your work. І я прошу, щоб Ти продовжив свою роботу. Lord, that as we change, Як ми будемо мінятися, Lord, that we'll bring others to you. ми теж будемо приводити інших до Тебе. God, because if we only change and we don't bring others to you, Тому що якщо ми будемо мінятися, але не будуть інші мінятися люди, then I believe, Lord, that it's pointless. немає ніякого змісту цього. Lord, we need to bring others to you as Тому well. що Ти сказав, щоб ми теж приводили інших до Тебе. And Lord, I pray that we will just be such faithful disciples, І я Lord. прошу, щоб ми були вірними учнями, Lord, we will just be faithful to your word. вірними Твоєму Слову. God, I just pray all these things in your name. Просимо в ім'я Твоє. Amen. Амінь. Отче наш, Що живеш на небесах. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш
Слава Богу, дорогі брати і сестри. Ми хочемо з хором зараз заспівати останню нашу пісню. І я би хотіла, щоб ми разом це зробили. Якщо вам не важко, щоб ви піднялися. І пісня ця, ви теж її дуже добре знаєте, слова якої завжди торкаються в моє серце і закликають служити Богові, знаєте. Слова там, в принципі, йдуть такі. «Я твои руки, Господь, я твои ноги, Господь, голосом буду твоим, чтобы царство твое пришло». Я називаю цю пісню як молитва. І я хочу, щоб зараз, знаєте, як молитву її проспівали, звернені до Бога. Боже, дай нам бути твоїми руками, твоїми ногами, очима, голосом, щоб дійсно прийшло пробудження і в нашу церкву, в це місто і взагалі по всьому світу. Для слави Божої.
прекрасний вечір, прекрасне служіння, прекрасна наша молодь. Слава нашому Господу! Я думаю, сьогодні ми отримали велике збудування. Чудове навчання було, проповіді, свідоцтва про те, що Господь сьогодні є той самий, який Він був вчора, і Він пробуває ним завжди. Слава Йому! Я думаю, зараз при закінченні служіння я би хотів разом з нами, церква, помолитися за нашу молодь, щоб Бог їх надальше благословив, удосконалював, укріпляв у вірі, щоб вони ще більше зростали. Дуже сильне оце слово свідоцтва, як зростати духовно. Візьміть собі це до серця, брати і сестри. Брат Сергій поділився своїм власним досвідом, своїм власним планом. Но нехай це буде планом кожного з нас. Тому що коли ми будемо духовно рости, через нас буде Господь прославлятися. І тоді справді прийде велике благословіння на наше життя, на церкву, на місце, де ми живемо. І ми будемо бачити, як Бог буде продовжувати діяти для слави своєї. Давайте помолимося. Отець наш, ми так Тобі щиро дякуємо, що Ти є наш Господь, що Ти є наш Спаситель, що Ти нас простив у Сині Своєму. Ми дякуємо Тобі за цю велику жертву, якою Ти став, за смерть, яку Ти прийняв, за наші гріхи і беззаконня Ти терпів цих цукав. Ми дякуємо Тобі, що ми, Господі, спасені Твоєю благодаттю. Ми дякуємо за нашу церкву, за всіх братів, сестер, особливо в цей вечір я дякую Тобі за нашу молодь, за лідерів нашої молоді. Дякую Тобі за хористів, за регентів, дякую за музикантів, за групу прославлення, дякую Тобі за наших місіонерів молодих, які їдуть проповідувати Євангелію. Дякую Тобі за те, що Ти вживаєш їх, посилаєш потрібне слово. І моє серце радіє. Я хочу сказати перед лицем Твоїм разом з Іваном, який сказав, що більшої радості немає, коли бачиш, що діти мої ходять у правді. Алілуя! Ми благословляємо в ім'я Ісуса Христа нашу молодь. Благослови кожного персонажу. Хорони їх від гріха, хорони їх від зла. Дай їм Твою мудрість, дай їм Твоє помазання. Дай їм велике бажання щоденно перебувати в Слові, в молитві, шукати серцем Тебе. Господи, направляй їхнє життя, долю, кар'єру. Дай їм мудрість для правильних рішень, щоб вони завжди були в волі Твоїй, бережені Тобою від всякого гріха, зла і розпусти цього світу. Боже, для слави Твоєї, для царства Твого, во ім'я Ісуса Христа, ми їх благословляємо. І на цей трудовий тиждень хорони народ, церкву, святих, будь з нами на всякому місці. Ми так Тобі дякуємо за Твою присутність і всі Твої благословіння. Ім'я Ісуса ми це все просимо. А Тобі вся слава Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай прибуде з нами вічно. Амінь. Наше служіння закінчено, хай Бог благословить, з миром Божим, майте добрий час. Вівторок служіння не буде, бо то є Independence Day, День Незалежності, і я думаю, що будете мати добрий час, хай Бог благословить. На наступну неділю молоді батьки, в кого народилися діти, будемо мати молитву благословіння. А зараз вітайте один одного любов'ю Ісуса Христа, з миром Божим, хай Бог всіх рясно благословить.